Вітаю вас в ефірі «ЮА Буковина». Вечірній випуск новин. Мене звати Лірія Вакарюк. У чернівецькі садочки поставляють не тільки неякісне масло, а й кисломолочний сир та молоко. Такими є висновки Держпродспоживслужби. Позавчора ми повідомляли, що у складі масла, яким годують дітей, виявили понад 50% нетваринного жиру. Ми отримали документи від Служби безпеки України, згідно із якими посадовці Чернівецької міської ради попереджали про неякісну продукцію та рекомендували розірвати договір. Чи відповідає державним стандартам молоко, кисломолочний сир та вершкове масло, яке постачають у чернівецькі садочки, перевірила лабораторія Держпродспоживслужби в кінці 2019 року. Постачає продукти Івано-Франківський міськмолокозавод. Ми ще досліджували ці продукти на антибіотики, на мікотоксини, на пестициди, на радіонукліди і солі важких металів, що прописано в цих ДСТУ. Молоко і сир кисломолочний не відповідало по БГКП. Це бактерії групи кишкової. Палички, вони не повинні бути згідно нормативних документів у цих продуктах, а їх виявили. Чернівецький регіональний центр стандартизації, метрології та сертифікації минулого року двічі перевіряв молочну продукцію компанії Івано-Франківський міськмолокозавод. Начальниця центру Любов Братенко каже, масло було тваринного походження, але мікробіологічні показники були не в нормі. Були виявлені сальмонелла, кишечна паличка. Крім цього, значить, два зразки сиру кисломолочного і один зразок, і другий. Вони були в різні часи. Один був вересень місяць, інший був зразок доставлений уже в грудні місяці. Але і в одному, і в другому зразку були виявлені немолочні жири. І був білок, який нижче був вимог НД в разів 5. Це означає, що це продукт містить рослинні добавки, і це не є сир кисломолочний, це є сирний продукт. І при маркуванні покупець повинен знати, що він купує. Перевіряли продукти на вимогу СБУ. Коли результати були відомі, Служба безпеки надіслала їх управління освіти. Начальник управління Сергій Мартинюк каже, у 2019 році постачальник мав сплатити грошову компенсацію за неякісну продукцію, однак цього не зробив. У 2020 році з ним знову підписали договір на поставку масла на 3 мільйони гривень. Ми мали можливість, скажімо так, вимагати принаймні фінансову компенсацію, оскільки вже фактично договір добіг кінця. Але Івано-Франківський міськмолокозавод на 4 сторінках дав свою оцінку претензії, сказав, що вони абсолютно не визнають цю претензію. Проби були взяті з порушенням законодавства, на їхню думку, тому ніякі фінансові компенсації управління освіти вони платити на даний момент не збираються. Підстав не розривати договір. Які підстави розірвати? Що є підозра, що в 2019 році десь було неякісне масло? Ну, це не передбачено умовами договору, такі розривання. З постачальником уклали договір до того, як отримали результати перевірки, каже міський голова Олексій Каспрук. За його словами, якщо продукція не відповідає вимогам, договір мають розірвати. Фактично, оце дослідження неякісне масло, з яким постачальник не погоджується, тому що порушення правил воно відбиралося без його присутності, воно проводилося в день, коли був проведений тендер. Я не бачив. Якщо є підтверджений факт, то договір буде розірвано, безперечно. Як ми повідомляли раніше, в січні цього року Держпродспоживслужба виявила у складі масла виробництва Івано-Франківського міськмолокозаводу 50% нетваринного жиру. Таке масло постачають 54 садочки в Чернівцях. Згідно з договором з управлінням освіти, масло має містити понад 70% тваринного жиру. Ми намагалися зв'язатися з керівником компанії Володимиром Солітрою. Нам відповів менеджер зі збуту, однак не назвав свого імені. У коментарі сказав, цитую, що вони виробляють хороше масло. Ми надіслали листа на адресу компанії із проханням прокоментувати якість продукції, яку вони постачають в садочки чернівців. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош, новини на Суспільному. Приміщення колишнього кінотеатру «Україна» передали в оренду на 10 років релігійній організації «Еммануїл». Договір департамент розвитку Чернівецької міської ради уклав у грудні минулого року. Про це Суспільному сказав директор департаменту Віталій Гавриш. За словами Віталія Гавриша, приміщення передали на підставі рішення виконавчого комітету. Там проводитимуть релігійні обряди. Оренда вартує 28 тисяч гривень щомісяця. Будівельні та внутрішні роботи орендар має узгоджувати, бо приміщення розташоване в історичній частині міста.
За погодженням нашого департаменту, за погодженням департаменту містобудівного комплексу і обов'язкового відділу охорони культурної спадщини. Тобто ми даємо загальний дозвіл, чи погоджуємо, чи не погоджуємо проведення того чи іншого виду робіт. А вже конкретні види робіт йдуть по нормам, які дозволяють, зокрема, от я говорю про технічні документації в департаменті містобудівного комплексу, які вони зобов'язані отримати містобудівні умови і обмеження, і в тому числі погодження відділу охорони культурної спадщини. Нагадаємо, 17 травня минулого року виконавчий комітет Чернівецької міської ради проголосував за передачу приміщення колишнього кінотеатру релігійній організації. Рішення тоді підтримали 7 із 12 членів виконкому. До того, у лютому у міській раді працювала робоча група щодо передачі приміщення. Його надали релігійній організації, тому що з усіх претендентів лише церква Еммануїл могла сплатити більше 100 мільйонів гривень на реконструкцію будівлі. Про це тоді сказав директор департаменту економіки Віталій Гавриш. Депутати Чернівецької міської ради проголосували за виділення 9 мільйонів гривень фінансової допомоги комунальному підприємству «Чернівці Теплокомуненерго». Цим рішенням вони дозволили перенаправити гроші з програми розвитку підприємства на виплату зарплати працівникам за грудень. У комунального підприємства «Чернівці Теплокомуненерго» немає грошей на виплату зарплати, адже їхній тариф занижений, а 93% заробітку підприємство направляє «Нафтогазу», згідно з постановою Кабінету міністрів від 2014 року. Про це Суспільному сказав директор підприємства Олександр Меленчук. Тариф не нижчий в Україні, відповідно, ми недоотримуємо доходів, а оплачуємо по щитам, скажімо так. Що по газу, що по електричній енергії, що заробітна плата. Відповідно, нас не вистачає бігових коштів на закриття всіх наших витрат. 1206 гривень за одну гігакалорію. При тому всьому, що в Тернополі 1700. Ми не говоримо про Донецьк, ми не говоримо про інші, да? Ми говоримо тут наших сусідів. 1700, 1600, у нас 1200. Оця різниця – це приблизно 300-400 мільйонів в рік. При тому всьому, що ми просимо 6. У 2018 році, коли зросла ціна на газ та електроенергію в Україні, тариф на тепло у Чернівцях не переглянули та не скоригували, каже чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Мали підготувати рішення виконавчого комітету, прийняти для того, щоб скоригувати тариф, щоб там була закладена реальна заробітна плата, реальна електроенергія, реальні ціни на газ. Цього не було зроблено. Хто відмовився? Тодішнє керівництво міської ради Василь Продан. Я не вважаю, що треба підвищувати тарифи. Чернівчани не мають платити такі ненормальні ціни за газ і за тепло. Тобто вважаю, що вони мають бути в два рази менше, все зробимо для цього, щоб так було. Гроші, які сьогодні депутати виділили на зарплати працівникам, були передбачені на розвиток підприємства, каже начальниця фінансового управління Чернівецької міської ради Лівія Бамбуляк. Ці суми закладені, тепер внесли пропозицію, що вони самі за свої гроші будуть проводити ті витрати, які заплановані у нас в бюджеті, а дати їм на погашення заборгованості по заробітній платі. Оце ми зробили. Тарифи повинні бути економічно обґрунтовані, це однозначно. І вони, як підприємство, в першу чергу, так само і департамент, повинні вжити всіх заходів. За словами Олександра Меленчука, зараз на підприємстві розробляють новий тариф. Над цим працюватимуть приблизно до березня. Якщо його затвердять, він почне діяти з наступного опалювального сезону. Нагадаємо, 21 грудня комунальному підприємству на сесії міської ради виділили понад 6 мільйонів гривень. За ці гроші виплатили зарплату за листопад та мали розрахуватися за електроенергію за грудень. Виклики з усіх районів області в одній диспетчерській у Чернівцях. Система збирає дані про кожен виклик і відстежує, на якій відстані швидка перебуває від пацієнта. Диспетчери направляють потрібну фельдшерську бригаду на виклик. Як працюватиме нова диспетчерська служба – дивіться далі. Мені подзвонив наш лікар з виклику, що він везе. Диспетчери Центру екстреної медичної допомоги у Чернівцях вчаться працювати з новим програмним забезпеченням. Добре, бригада у вас буде, Суховерхівська 2. Чекайте. Коли диспетчер отримує виклик, система зберігає номер. Розмова записується, аби диспетчер міг її переслухати. Так реєструють виклик. Автоматично ця інформація переходить до диспетчера напряму. Він шукає машину швидкої. А тут вони бачать в оперативному режимі місця виклику, пересування бригад швидкої допомоги, як вони дістаються до виклику, і навіть швидкість, з якою вони рухаються, і коли, в який термін.
вони бачать надходження нового виклику, карта відцентрувалася і бачать місце знаходження найближчих до нього бригад. Раніше диспетчери також відстежували машини по GPS-трекеру, однак самостійно переадресовували виклики. Буває, що і з поліцією зв'язок, через поліцію виклики передають, коли до нас не можуть дозвонитися, і через МЧСників. Наразі ми мали як? Всі виклики 103 отримала центральна районна лікарня, яка не підпорядкована центру, і вони ці виклики вже передавали нашій бригаді, і бригада виїжджала. По-перше, це затримка виклику, по-друге, бригада не завжди є на місці. Диспетчери мають інформацію про те, де перебувають вузькоспеціалізовані бригади, наприклад, кардіологічна чи дитяча. Відтак вони можуть направити на виклик швидку з потрібною комплектацією, каже представниця виробника програмного забезпечення Ольга Степаненко. Якщо пацієнт з хронічним захворюванням звертався до швидкої раніше, диспетчер отримує про це інформацію. Також система буде моніторити роботу диспетчерів. А тут якість роботи самої диспетчерської. Скільки дзвінків прийшло сюди? Скільки по них заявок записано? Бо може бути консультація або уточнення якесь. Ми бачимо ефективність робот бригади швидкої допомоги. Диспетчери миттєво передають інформацію про виклик та пацієнта в фельдшерській бригаді. Трекер відстежує її пересування. Система фіксує, коли лікарі приїхали на виклик, каже Ольга Степаненко. Олена Дунік, Володимир Дориш, новини на Суспільному. Дітям загиблих в АТО військових польські волонтери передали подарунки. Подарунок від волонтерів отримали син та донька Сергія Побережника. Принесли його до школи представники обласного військомату. Тато Макара та Марини загинув у зоні АТО у 2014 році, підірвавшись на гранаті. Уже 5 років ми живемо без тата. Жити навчилися, тримаємося. Ніколи не важливо, що саме в тому подарунку є. І ніколи не важливо, наскільки він цінний матеріально. Просто для всіх, хто долучився, велике дякую тільки за те, що цей подарунок є, і щоб пам'ятали, що є такі дітки тут, і що їх треба підтримати. Батько Вадима, В'ячеслав Пелехатий, загинув поблизу Слов'янська у 2014 році. До його сина з подарунками від волонтерів прийшли додому. Ми тебе любимо, ми шануємо пам'ять про твого батька, і це тобі. Дякую. Це і приємно, і важко. Мушу казати, понятно, що їм боляче. Акцію «Свято без тата» польські волонтери спільно з українськими організовують вже 6-й рік поспіль. До Чернівецької області вони надіслали понад 40 подарунків для дітей, чиї батьки загинули на сході, каже спеціалістка обласного військомату Тетяна Попович. Подарунки збирали в Польщі, волонтери також долучалися з України. Це солодощі, іграшки відповідно по віку і індивідуально для кожної дитини. Ця акція спрямована на те, щоб діти відчули підтримку. Наразі це вся інформація. З вами прощаюся до завтра. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі в ефірі.